Так, вечірню порянку будемо розпочинати з того, щоб загнати гуси. До речі, друзі, вітаю вас на каналі «Все по-домашньому». Трішки допоможете мені. А Геля на місце! На місце! Ой, гуси втекли від мене. Йду зібрати. Ніколи не догадаєтесь, що. Так, давайте. 2 секунди для того, щоб подумали. Скоренько пишіть свій варіант. А я тим часом буду доставати, показувати. Паличку взяла, бо не дуже зручно мені дотягуватись. Ну нічого, прийдеться самій залізти. Ой, в цю бочку. Ой, так. А як би це включити світло? Так, щось вимкнулось. Дивіться, що в мене є. Догадайтеся, хто це зніс. Такі яйця. Бачите? 2 ось таких здоровелезних яйця. Ой, поки що поставлю на шифері. Руки чорні і так само нігті. Горіх я збирала. У нас сьогодні така холоднеча. Дощ. Цілий день мрячет. І натрусило багато горішків. Ми повизбирували. Бачите, все мокре. Ось таку кучу гіляк накидали. Тут нічого зараз не палимо, не варимо, тому що, бачите, мокро болото. Мурчик нас догоне. Балон і поддон ще від свинки залишилось. Так, підемо в теплицю. Теплицю вже закриваю повністю на усі двері. Так. О, закрила. Бачите, ще такі поодинокі огірочки є, ще трішки, ой, трішки ще зав'язків є маленьких. Це на дворі у нас вже темніє. Ну, бачите, взагалі огірки вже посохли. Помідори, ось цей кущ, взагалі ні одного зав'язка не бачила. В принципі, як і цвіту на ньому. Що? Перчик ще є, ще зав'язується. Ось такі зав'язки перчику. Тут теж. А на якому це напевно, на цьому. Зараз А, ось це на цьому. Подивіться, все літо не могли в'язатися, а тут скільки баклажанів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, десь я 7-й бачила. І ще цвіту повно. По цю сторону огірки взагалі посохли. З капусти так і діла і не було. Я повиривала її індюкам своїм. Віддала. Бачите? То її щось почало їсти. Помідорок зелених ще багато є. Ну і, звичайно, є багатенько спілих. Темніє просто на очах. А ну, зараз я спробую світло увімкнути. О, так краще. Не додумалась я. Бачите, зелених повно. Ось такі бурі є. І червоні. Червоні, червоні. Туди далі є. Ну, одним словом, помідорок на салат. Трішки буде. Тут за листочком помідорка.
і сюди ще є зелененьких. Так що потрішки працюємо. Сьогодні також збирали грушку, в нас її вже по 2 гривні приймають. Поливала, так кинула тут поливалочку. Ось така капуста. Мурчик, тікай звідси. Це вже й треба буде братися до яблучок, збирати, бачите, такі вони гарненькі, рясненькі. Ну, на зиму підуть. Вони цей рік в нас не оброблені, тому таке, що є, то є. Оці менші пострушуємо, здамо на компоти, а те все собі будемо заготовляти. Так, Мурчик? Мурася? Да. Я їх все ж таки знайшла і жену тепер в хлівець. Ось тут дивіться, скільки цих гусячих яєць є. І я вже багато їх використала у випічку, макарони готувала, омлети, дуже смачні омлети. Ну і є трішки в нас курячих яєць. Зараз бачите сьогоднішні вимащені, бо кругом болото, вони все одно своїми лапками не дуже акуратно ходять. Тут ще ось такі заготовочки зробила. Зараз повитираю банки, складу у відра і винесемо. Це борщові заправки, овочеві приправи сирі. І аджіку з хроном. Ой, більшу частину сьогодні діти помогли винести. Це лишилося ще тут на 2 рази нам винести. Але вже завтра винесу сама. Тому що будемо зараз готуватися до завтрашнього робочого дня. Так як діти навчаються змішане навчання. Минулого тижня вони навчалися вдома онлайн, цей тиждень йдуть в школу. Так що, отакі справи. Ну і покажу ще ось такі запаси сальця, там трішки олійки. Ну що, зима не дуже страшна, так? Ще би дров купити. Кажуть, 900 гривень, 1000-1100 метр дров коштує. Ну, не знаю. Як назбираємо на машину дров, тоді будемо вже десь щось питатись, цікавитися. Так, все, друзі. Така моя сільська, як це сказати, влог, да, модно. Я трішки прихворіла, погода така мінлива, то жарко, то холодно, ну і чую, що знову захрипаю, якось ніс розморозився трошки. Ну, такі справи, друзі. Тому бажаю вам здоров'я, гарного настрою, тепла у ваших оселях і, головне, мирного неба і душевного спокою. На все добре! Пока-пока!